Коли я став головним тренером, коли створена була команда «Агробізнес», ми відразу намітили собі підготовку. Рік часу ми граємо в чемпіонаті аматорів, тобто збираємо команду, готуємося до цього і потім йдемо в другу лігу. Як планували, так і зробили. Хоча, кажуть, у клубі зіграти в другій лізі готові були ще півроку тому. На той час кістяк команди вже був сформований. Проте вирішили не поспішати, а краще підготуватися, щоб суперничати за медалі. Аби тримати футболістів у тонусі, цього року в клубі вже провели товариські матчі з друголіговими командами Хмельницьким Поділлям і Вінницькою Нивою В. Вони закінчилися на користь «Агробізнесу». Матчі спаринги по Лочиському клубі також розглядають як один із способів відбору новачків. Ми мусимо на кожній позиції створити конкуренцію. Коли люди відчувають, що вони незамінні, я не думаю, що вони сильно будуть працювати, там старатися і захочуть рости. Вони повинні відчувати, що за спиною у них стоїть людина, яка зможе зайняти їхнє місце в складі, і тому будуть працювати всі на 100%. Тому в будь-якому випадку ротація буде, і хтось піде з команди, хтось прийде. Це є нормальний процес футбольної команди. У Волочиському клубі вже розглянули 30 ймовірних новачків, поки взяли одного – Віталія Грушу з Рівненської області. Ми хочемо чисто така регіональна команда, щоб в нас була, доказати, що наша область багата на талановитих футболістів. І там Тернопільська область, тут ми рядом, ми практично живемо на межі Тернопільської і Хмельницької області, тому ми хочемо зібрати футболістів цих областей. Готувати команду до професійної футбольної ліги почнуть з 13 лютого. Тренування складатимуться з кількох етапів. До кінця місяця ми працюємо в Волочиську. Там було двохразове тренування. Будемо займатися і такою загальнофізичною підготовкою, там і аеробіка, і тренажерний зал. Потім поїдемо на збори, але куди поїдемо на збори ще, якби на 100%, я не можу говорити, бо ми ще не вирішили. Ярослава Антошевська для інформаційного випуску.